Київські пожежники сьогодні почали день рятувальної операції. На вулиці Миколи Світальського до зливного колодязя втрапило цуценя, витягли бідолаху з пастки рятувальники 12-ї пожежно-рятувальної частини. Як повідомили пожежники, операція пройшла успішно. Видно, що хвостатому всього кілька днів. Як потрапила тваринка в колодязь, незрозуміло. Хочеться вірити, що це сталося випадково, без участі людей.